затримала 21-річного водія «Опель Вектора», учасника ДТП в Арбузинському районі. У Миколаєві стартував опалювальний сезон. Доброго ранку, ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Поліція у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримала 21-річного водія «Опель Вектора», учасника ДТП в Арбузинському районі. Вчора його виписали з лікарні. Інформацію підтвердила речниця Національної поліції Олена Бережна. Тричі затримали водія, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду з чотирма загиблими в Арбузинському районі в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Нагадаємо, вчора, 14 жовтня, близько 19:30 на автодорозі Благовіщенський Миколаїв в Арбузинському районі сталося ДТП за участі автомобілів «Москвич» та «Опель Вектора». Внаслідок здійснення транспортних засобів загинуло четверо людей, серед яких малолітня дитина та шестеро зазнали травмувань. За вказаним фактом триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Санкція вказаної статті передбачає обмеження або позбавлення волі на срок від 5 до 10 років. Наразі 21-річного водія «Опель Вектора» слідчі затримали в порядку статті 208 КПК України і найближчим часом суд обиратиме йому міру запобіжного заходу. В Южноукраїнській міській лікарні залишається п'ятеро травмованих у цій аварії, троє дорослих та двоє дітей. П'ятирічна дівчина перебуває у вкрай важкому стані. Про це повідомила Віра Шикерська, заступниця головного лікаря з лікувальної роботи. Дитина надійшла в стані клінічної смерті, ми її реанімували. Зараз ось її тримаємо на підтримуючій терапії, тому розраховувати на успішний результат не доводиться, шанси вкрай малі. Трирічна дівчина знаходиться у дитячому відділенні Южноукраїнської міської лікарні. Її стан оцінюють як середньої важкості. Самочувствие относительно удовлетворительное. Є травма лица, травма зубов, ссадини, осмотр невропатологом, діагноз – сотрясение головного мозга, назначено соответствующее лечение. В плані осмотр окуліста, глазне дно. Нагадаємо, вчора, 14 жовтня, близько 19:30 на автодорозі Благовіщенське-Миколаїв в Арбузинському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Москвич» та «Опель Вектора». Внаслідок зіткнення автомобілів 48-річний водій «Москвича» та двоє його пасажирів, чоловік та 10-річна дівчинка, а також пасажирка «Опель» загинули. Шестеро людей отримали травми. Зараз 21-річного водія «Опель Вектора» слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і найближчим часом суд обиратиме йому міру запобіжного заходу. У Миколаєві від учора розпочався опалювальний сезон для об'єктів соціальної сфери, та тільки за заявкою. Про це повідомили заступники Миколаївського міського голови Юрій Степанець та Олександр Омельчук на апаратній нараді. По соціалці в нас, в принципі, все відпрацьовано. Залишається тільки 71-й садок. Він на стадії завершення. На погодженні проєкт по установці вузла обліку з системами дистанційними передачі даних. Питання на контролі займаємось. В іншому проблем немає. Від сьогодні у нас офіційно розпочинається опалювальний сезон, але за заявками соціальної сфери. Що стосується житлового фонду, то з 1426 систем 1418 вже готові до пуску тепла. Цього тижня всі підготовчі роботи, пов'язані з початком опалювального сезону, мають бути завершені, сказав заступник міського голови Юрій Степанець. Опалювальний сезон в житлових будинках почнеться тоді, коли протягом трьох діб середня температура повітря буде нижче 8 градусів. За словами провідного синоптика Миколаївського обласного гідрометцентру Романа Мурмила, найближчими днями різкого зменшення температури не передбачається. Десь найближчі 5-7 днів триватиме погода так званого бабиного літа з малохмарним небом, ранковими туманами і слабким вітром. Єдине, що
кожного дня температура, особливо денна, буде знижуватися на 1-2 градуси. Якщо сьогодні у нас більше 20 градусів, то поступово вже до 21-22 числа вже буде не вище 20 градусів тепла в день. А нічні температури становитимуть 5-11 градусів тепла. Це була остання інформація на цей час, а я передаю слово своїм колегам нового дня. Не перемикайтесь.